Купила хліб, а на додачу отримала хробака. До нашої редакції звернулася жінка, котра в одному із супермаркетів міста придбала хліб із неприємним сюрпризом. Подробиці дивіться далі. Знайшла хробака у буханці. Хліб з екзотичною начинкою сумчанка Олександра Петрівна 25 жовтня придбала у одному із місцевих супермаркетів. Вже вдома обід був зіпсований неприємною знахідкою. 25 числа сели за стол з внуком обідати, як завжди. Я відломила йому кусочок хліба, а потім стала собі відламувати по кусочку. Отломила кусочек, и там такой неприятный сюрприз. Там личинка какого-то, ну, в общем, это видно, это какого-то хлебной молі или что-то такое. Жінка вважає, що хробак у хлібі міг опинитися через погано просіяне борошно. За її словами, апетит пропав відразу. Эмоции очень неприятные. Я дочке вообще не говорила, потому что она очень брезгливая и не видела она этого. И внуку не показывала, потому что это может неприятно сказаться на здоров'ї і на обіді вообще. Жінка заспокоює себе тим, що цей шматочок хліба із бридким сюрпризом не потрапив у руки її онука. Очень было неприятно, как я не отдала это внуку, чтобы он съел. Он же не видит, что это такое. Почему это оказалось в хлебе, я даже не могу себе представить. Олександра Петрівна говорить, що звернулася до нашої редакції для розголосу проблеми, аби підприємства, які виготовляють продукти харчування, більш ретельно ставились до своєї роботи. Щоб вони звернули увагу і тщательно проверяли это все, и муку сеяли, и все. Вот. Вот такие пожелания. А так я не хочу никуда обращаться, все-таки везде люди работают. Подібні неприємні знахідки у продуктах харчування у Сумах не рідкість. Нагадаємо, ми показували вам, як у придбаному кексі жінка знайшла цвях, через який вона зламала зуб. Також до нашої редакції звертався чоловік, який знайшов у паштеті нитки та залізний дріт. Він також ледь не проковтнув небезпечні предмети. До підприємства, яке виготовило хліб із сюрпризом, ми відправили запит з проханням прокоментувати неприємну знахідку сумчанки. Марина Пільтя, Юрій Іщенко, новини СТС.